студії Мар'яна Басилега. Вітаю. Нового керівника патрульної поліції Івано-Франківської області представлять сьогодні о 12-й годині в управлінні патрульної поліції області. Раніше цю посаду займав Дмитро Міхалець, який минулої осені перебуває з робочим візитом у Хмельницькому. Натомість вчора надвечір в Івано-Франківську невідомий повідомив про замінування двох розважальних закладів – спортивного клубу та центральної міської лікарні. Телефоном речник патрульної поліції Івано-Франківська Микола Гурак. Туди приїхала патрульна поліція, після того викликали ще слідчу оперативну групу, оскільки були ознаки пошкодження майна. На місці побачили розтрощений заклад харчування або заклад відпочинку. Очевидці вказали, що невідомі у масках влізли 8-10 людей, забігли, почали трощити стільці, столи і барну стійку, після чого втекли. Це все тривало, за словами очевидців, секунд 30. Ніхто нічого не бачив, оскільки усім було страшно і всі очі тримали в них. За словами інших очевидців, ця група осіб втекла у двори на вулиці Хоткевича. На місце виїхала слідча оперативна група, яка цей факт задокументувала. Наразі по цьому факту відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України та хуліганство. І тривають оперативно-розшукові дії для встановлення і знаходження місця знаходження осіб, які причетні до цього пожежного. Справу Михайла Дерещука, відомого під прізвиськом Дира, передали на розгляд до Івано-Франківського міського суду. Обвинувальний акт за умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами щодо обвинуваченого прокуратура Івано-Франківської області скерувала до суду для розгляду справи по суті. Про це повідомляє прес-служба прокуратури. 31 серпня близько 13-ї години у центрі Івано-Франківська поблизу міської ратуші Михайло Дерещук під прізвиськом Дира стріляв у підприємця Ігора Гербіна, відомого як Червонець. Того ж дня поліція затримала його у приміському селі Чукалівка. У тілі Ігоря Гербіна виявили 4 кулі. Після операції 9 серпня він помер у лікарні. За вчинене правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі. З нагоди відзначення 100-річчя героїв Крут вчора надвечір на Вічовому майдані в Івано-Франківську відбулась урочиста. Це були звичайні націоналісти, які готові пожертвувати собою цей скрутний час. Вулиця Незалежності, вулиця Степана Бандери, вулиця Сахарова, вулиця Мельника, меморіальний сквер, де опісля відбулася панахида та покладання свічок. Карпатська спортсменка з Могилу Петрова Тетяна отримала ліцензію на Олімпіаду 2018. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив тренер спортсменки Сергій Чміль. Могул – це дисципліна фристайлу, змагання зі спуску з гори на лижах спеціально горбистою трасою, що має нахил 27 градусів, із виконанням акробатичних стрибків. Тетяна Петрова почала займатися Могулом у 2012 році. Востаннє представниця України в Могулі мала ліцензію у 1994 році. Цією спортсменкою була Юлія Фоміних, яка зараз займає посаду державного тренера з фристайлу. Це поки всі новини. Випуск підготувала Мар'яна Басилега. Залишайтеся з нами, далі також буде цікаво.